Активізувалася скандальна справа краяну. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід екс-нардепу Олександру Дубовому. Його, нагадаю, вважають головним ініціатором багатомільйонної афери з перепродажем адмінбудівлі заводу. Політику призначили за ставу 15 мільйонів 800 тисяч гривень, причому без утримання під вартою. Цікаво, що прокуратура просила удвічі більшу суму. В четвер суд мав обрати запобіжний захід іншому підозрюваному – депутатові Одеської облради Олегу Бабенку. Він, за версією слідства, координував учасників схеми. Прокуратура просила призначити йому заставу розміром 20 мільйонів, але суд повернув клопотання на доопрацювання. Нагадаю, в середу ще одному фігуранту резонансної справи, екс-депутату Кілійської райради Анатолію Коломійцю, призначили заставу трохи більше 420 тисяч гривень. І це в 50 разів менше, ніж просила прокуратура.